Я тут у Львів залетів на 2 дні, а житло мені допомогли знайти відомий сайт Добово. Саме головне, що картинка відповідає реальності. От зараз я вам покажу свою квартиру. В принципі, нічого зайвого. Ось така кухня. Ванна кімната. Тут речі. Картина є така. І ліжко для лорда. Така стеля. А?